В рамках двосторонньої співпраці ми працюємо з більш ніж 40 країнами світу. Традиційно основними та найбільш активними партнерами Збройних сил є Збройні сили Сполучених Штатів Америки, Канади, Великобританії, Республіки Польща та Литовської Республіки. Як приклад, може слугувати наша спільна робота в рамках так званого багатонаціонального об'єднаного координаційного комітету з питань військового співробітництва та оборонного реформування. Він спочатку був заснований як механізм співпраці між Збройними силами України та Сполучених Штатів, і свідченням його ефективності є те, що наразі до його діяльності приєднались, крім США, Канада, Великобританія, Литва, Естонія, Польща, Швеція та Данія. Значить, одним із таких успішних проєктів в рамках цього комітету є функціонування об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки «Україна», в рамках діяльності якої проводиться підготовка підрозділів сухопутних військ та високомобільних десантних військ Збройних сил України за стандартами НАТО на базі Міжнародного центру миротворчості і безпеки в Яворі. От тільки протягом цього року вже підготовлено, працювало 304 інструктори іноземних. І спільно з інструкторами нашими Збройних сил України було підготовлено вже одну батальйонну тактичну групу, проведено 7 навчальних курсів. В цілому підготовлено 806 військовослужбовців Збройних сил України. З британської сторони ця операція називається «Orbital», в рамках якої тільки цього року було проведено вже 15 практичних курсів для 300 військовослужбовців Збройних сил України. Та, скажімо так, цикл курсів в межах комплексної підготовки механізованої бригади, де було підготовлено відразу 1600 українських військовослужбовців. Канадськими інструкторами проводиться так звана операція «Unifier». В цьому році було проведено вже 9 курсів, в яких пройшли підготовку 209 військовослужбовців Збройних сил України.